Зіркова автошкола. Партнер проєкту мережа АЗС UPG. UPG – енергія твого руху. О, Слав! О, Олег, привіт! А ти що тут робиш? Що? Я не можу завестися. Може, ти знаєш, як мені взагалі допомогти? Зараз розберемося. Слухай, ну тут би СТО не обійтись. Ну, як бачите, друзі, автомобіль так само, як і жінка, потребує уваги. І сьогодні я, Слава Дьомін, і вокаліст гурту Sky Олег Собчук розповімо, на що варто звертати увагу і як прислухатися до свого автомобіля. Що сигналізує про поломку автомобіля? Шуми в трансмісії, в ходовій і шуми саме в моторі. Тобто, якщо ти чуєш якийсь стукіт, шорхіт, там просто те, чого його не було, і воно набирає силу, зростає зі зростанням швидкості, ось, або з твоїм натиском на акселератор, автоматично ми можемо, тоді можна зрозуміти, що машина вже в несправному стані, і тут лише питання коли. Чи були якісь в житті ситуації дуже схожі на ту, про яку ти зараз говориш? Це був Volkswagen Passat, такий старенький. Ось. І, наприклад, я чув, що в мене вже так нормально барахлить задній правий підшипник, але я все одно їздив. Ну, вже так тер сильно, що вже просто залізло, там вже воно не крутилось практично. От я зупинився, і евакуатор мене забрав. І я після того вже взяв звичку просто, як в музиці, прислухатися до будь-якого звуку, зайвого звуку, нехарактерного звуку. Окей, добре. Що ще може вказувати на несправність автомобіля? Рідина, наприклад, там під машиною, може потекти антифриз, рідина для омивки скла. І найгірше – це масло. Такі дороги, що можна їм пробити піддон, і там тече масло, то далеко ти не заїдеш. А якщо не горять фари, це означає, що можуть вийти з ладу запобіжники. Щось не так з проводкою. Це означає, що машина може просто не заводитись. Тобто струм може не надходити до свічок, автоматично не давати іскру. Також можуть бути і свічки, в принципі, їх може заляпати маслом. Що можна тут побачити? От ми на вулиці, як зараз, зупинилися, і що? Раз ти вже пробував багато разів завести, вона не заводиться. Ми можемо перевірити просто, чи чітко прилягають, наприклад, там з'єднання. Тобто, це клема, це акумулятор, клема акумулятора. Потім ми можемо перевірити запобіжники. Ось, якщо один з них, наприклад, там, може їх пошкодився, вибив, може бути, це може бути через нього. Так. Потім варто перевірити під'єднання до свічок. Якщо ми після того, як оце порухали все, так, машина далі не заводиться, ось. Варто їхати на СТО, викликати евакуатор. Обязательно надо контролировать, делать ТО автомобиля, потому что если какая-то будет неисправность, она может подвести вас в критической ситуации. Проваливается педаль тормоза или начинает чуть-чуть уходить больше. Это говорит о неисправности тормозной системы. Если машина начинает дергаться, это может говорить о топливной системе, о зажигании. При этом расход топлива намного выше уходит. І саме головне, теряється комфорт і безпечність. Добре, до речі, а як вибрати правильно СТО? Тут варто вмикати режим кум, брат, сват. Слухай, ну якщо у тебе є знайомий хороший на СТО, можливо, ти нам допоможеш? Друзі, ну а я вам раджу обов'язково прислухатися до свого автомобіля і вчасно звертатися на СТО. Я, Слава Дьомін, Олег Собчук, гурт Sky. Побачимось. Rolling. Lazy morning, birds are here to stay. Rolling, rolling, leaves are falling, such a lovely day. Baby smiling, ladies strolling, laughing all. Як тільки ви зголодніли, ми вже чекаємо на вас. Аж доки не дочекаємось. UPG – якісне пальне. Віво кафе – смачна кухня.